Вітаю. Радий бачити усіх. Давайте зараз коротко помолимось за слово, яке буде попереду. Господь, ми приходимо зараз до Тебе у Твоїй присутності. Ми дякуємо, що ми можемо переживати Тебе, що можемо відчувати Твою присутність. Дякуємо, Господь, що Ти наділив нас таким благословінням, такою честю. Бути з Тобою, Господь, бути відділеним для Тебе, знати Тебе особисто, отримувати від Тебе Слово, яке буде світлом на нашому шляху. Господь, ми дякуємо Тобі за це. І ми зараз просимо Тебе, Боже, за кожного, хто є з нас. Ми просимо Тебе, кожен з нас просить Тебе, щоб Ти благословив це Слово. Боже, Ти знаєш, що сьогодні кожен потребує. І ми просимо, щоб Ти це дав, щоб Ти цим благословив. Ми просимо Тебе, Святий Дух, щоб Ти сьогодні рухався і торкався сердець, дарував відповідь, дарував підтримку, дарував утішення, дарував надію, вказував на шлях, на істину, Господь, дарував спасіння, дарував вічне життя. Господь, ми просимо про Твою підтримку, і ми дякуємо, що Ти з нами, що Твоя вірність, вона не захитається, Твоє Слово вічне, з надійними, непохитними основами. Ми тут, Господь, дякуємо Тобі, як Твоя церква, і віддаємо Тобі всю славу, честь і хвалу. І давайте прославимо нашого Господа. Так, дякую групі прославлення. Можете присідати. Да, ну звідси не так, як з залу. Тут світить в очі, майже не видно нікого. Я хочу найперше подякувати пастору Давиду і його команді за запрошення. Ми дуже класно провели час вчора. От, чесно сказати, я трошки переживав, але після вчорашнього прийшла якась така розгрузка, коли я був з пастором Давидом Клорією, і, знаєте, така душевна розмова, щира розмова, щирих людей. Я думаю, ну все буде добре, все буде нормально. Якось, знаєте, так мир такий, спокій після спілкування. Тому слава Богу за ваших пастирів, за ваших єпископів, за ваших служителів. Це справжній приклад вірних Богові людей. І знаєте, я завжди маю чого навчитися у вас. У вашої церкви, у ваших служителів, у ваших пастирів. А сьогодні мені ще випала така честь чимось поділитися з вами. Напевно, розкажу трохи про себе, бо не всі знають мене. Мінімум половина не знає. Мінімум половина, да? Менше? Ну, мінімум половина, давай. Да, мене звати Марко, як уже і казали. Я сам з Івано-Франківська, служу там у церкві, помісній церкві. Передаю вам, до речі, привіт від помісної церкви, від пастора Володимира. Я служу в молодіжному служінні і також в помічницькому служінні пастора. Розкажу про свою сім'ю. Взагалі, я з сім'ї Заників, ну таке наше прізвище. Знаєте, ми в сім'ї жартуємо з братом, з батьками, що ми заники, тому ми щось заникуємо завжди. Коли щось в хаті пропадає, я не знаю, пульт десь здівся, то він не загубився, його просто заникали. Хтось з нас. І от скажіть, от кому в школі придумували якісь до прізвища додатки, давайте так скажу. Є тут такі люди, кому щось пригадували? От, до речі, от моє прізвище, воно якось от, ну, не виходило в них. Ну, було якось Заник Тарзаник. Ви смієтеся з мене. Було, знаєте, викрутили, сказали, Зеник з'їв вареник. Ну, я думаю, ну, непогано, в принципі. Ну, чому би і ні? Коли я читав Біблію, я зрозумів, що насправді моє прізвище, наше прізвище, воно має біблійне походження. Дивіться, написано, що Бог помазав нас. І ми хто? Помазаники. Я поняв, що звідси походить моє прізвище. Помазаник. Бачите, яке в мене прізвище? У мене є старший брат, йому 23 роки, в нього розум винахідника. Брата звати Вова. Тата теж звати Володя. Дядька мого звати Володя. Мого дідулю звати Володя.
І є ще багато інших Володів у нашій родині. Мені здається, що коли вся родина з'їдеться, то це буде справжній Володимирський собор. І розкажу вам про мого тата, про мою маму, про брата. Взагалі, мій тато покаявся у 18 років. Йому ніхто не проповідував. Це було приблизно 18. Йому ніхто не проповідував. Просто не могли. Бо він казав, куди їм треба піти, коли вони пробували йому щось сказати про Бога. Тому проповідувати йому не проповідували, але він розказує це так. Одного разу я сидів на дивані вдома, щось дивився по телевізору, і тут раптом Дух Святий зійшов на нього, він торкнувся його серця, і його життя моментально змінилося з того моменту. Мама ходила в традиційні церкви, вона шукала Бога, вона наблизилася в якийсь певний момент до оточення тих вірян традиційної церкви, і коли вона побачила їх близько, коли вона змогла з ними поспілкуватися, вона дуже розчарувалася в них, бо виявилося не так, як гадалося. Не так було, як насправді вона собі це уявляла. Але так, як вона шукала Бога, Бог їй теж відкрився. Вони почали відвідувати одну церкву, подібно якось тут. Покаялися, одружилися, народились ми. Мій брат так само пережив зустріч з Богом. Як це було в моєму житті? Мені було десь 16 років, приблизно 6 років тому, на одному з служінь в Радомишлі. Я пам'ятаю, як Бог торкнувся мене, Святий Дух зійшов, торкнувся, і моє життя з того моменту так само дуже сильно змінилось. Коли мої батьки покаялись, то вони, по суті, були одними з єдиними віруючими з близької родини. Тому вони терпіли незгоди, терпіли якісь приниження, терпіли якісь конфлікти. От взагалі, може, хтось був на заході? От хто був в Івано-Франківську? Є хтось, хто був? Женя, я знаю, що ти був. Да. І це дуже релігійний край. От, може, ви знаєте. І коли ти навертаєшся до Бога по-справжньому, ти зрадив віру. Отак було в моїх батьків. Но мої батьки, вони продовжували молитися за мою сім'ю, за мою родину, за нашу родину. І ті, хто їх критикували, почали поступово каятись. Бог почав спасати нашу сім'ю, нашу родину. Спочатку сім'ю, потім родину. От я розкажу вам буквально одну-дві історії. Мій прадід, він, коли мій тато пробував йому проповідувати, він гнав його куди подальше. Казав, ну, типу, нащо йому це треба слухати. Ну, мій тато продовжував молитися. Знаєте, от мені здається, що мого тата не можна зупинити тим, що його женуть. Він все рівно буде проповідувати. Такий досить з напором людина. І одного дня прадід подзвонив моєму татові і сказав, щоб той приїхав до нього в гості. Тато приїхав. Прадід проявив власне бажання. Він сказав, я хочу покаятись. Вони помолились молитвою покаяння. І через 3 години прадід помер. І Бог проявив свою вірність цьому. І, можливо, через те, що по суті, він був вихоплений з лап смерті за декілька годин до того, як відійшов у вічність. Можливо, те, що я скажу далі, це був певний духовний тиск. Так як буквально через день чи через декілька днів мені було 4 місяці, я задихнувся. Стались певні обставини, це довго розповідати. Але коли моя мама зайшла до мене в кімнату, вона дивиться, що я лежу, я з синього кольору в своєму ліжку, і в мене з рота виглядає пакет. Вона каже, я дістала цей пакет, він весь в крові, ти не дихаєш. Я почала молитися, Боже, прошу, збережи його життя. І вибігла в під'їзд, побачила сусіди, як якимось чином проходили в той момент повз, сусіди, зубний лікар і медсестра. Вони забігли зразу вже за мамою в кімнату до мене, подивилися на мене, щось там трошки попробували. Лікар перетискав якісь місця, зрозумів, що нічого не буде. Вони схопили мою маму і почали витягувати з кімнати. І в той момент я вдихнув. Мене забрали в реанімацію. В реанімації сказали, жити не буде. Ну, я живий. Потім сказали, буде рослиною. Він довго дуже не дихав. Ймовірна зупинка серця. Це невідворотні процеси організму. Ну, я повністю здоровий. І Бог, він, по суті, являв свою вірність в цьому. І він спасав і спасає сьогодні нашу сім'ю. І ось мої батьки, вони вірили в те, що, як написано, спасешся ти і спасеться весь твій дім. Вони вірили в те, що жодні плани ворога, які він задумав проти нас, вони не будуть успішними. Вони вважали, що вірний той, хто це говорив. Вони вважали, що вірний Бог, який сказав ці слова.
І я таки назвав сьогоднішню тему «Вірний той, хто обіцяв». Вірний той, хто обіцяв. Ми читаємо Євреїв, 11 розділ, з 8 по 11 вірш. Такі слова. «Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком і Яковом, співспадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим, якого є Бог». І ось цей вірш. «Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і не родила, незважаючи на похилий вік». І тепер увага. «Оскільки вважала вірним того, хто обіцяв, вона не могла народити сина, вона вже не могла мати дітей, і в принципі вона не могла мати дітей. Но написано тому, що вона повірила, що вірний той, хто обіцяє, вона отримала те, що Бог для неї приготував». Вірний той, хто обіцяє, це істина, це глибоке усвідомлення, яке було в серці Авраама і Сари, яке берегло їхнє життя. Ви чули, напевно, цю історію. Одного разу Бог покликав Авраама, він сказав, вийди з свого дому, своїх, можливо, це були якісь палаци в Урі Халдейському. Іди. Ну, ти будеш ходити в невідомих землях, будеш жити в палаці, не буде кондиціонерів. Я не знаю, як буде бути без кондиціонерів, але Бог, напевно, сказав, що кондиціонерів не буде. І Авраам пішов. І ось ця істина. Коли вони проходили життєві ситуації, життєві етапи, в яких Бог являв свою вірність, він доводив свою вірність їм. Авраам і Сара, наскільки це можливо для людини, вони усвідомили з усім своїм серцем, що вірний той, хто обіцяє. Що його слово, слово Бога, який вірний своєму слову, це найбільш надійний дороговказ, це найбільш надійна гарантія успіху. Вони усвідомили, що Бог незмінно вірний своєму слову. І це була істина, яка берегла їхні серця. І ось, коли у нас з вами теж буде таке усвідомлення, теж буде така істина, що вірний той, хто обіцяв, вірний той, хто говорить нам свої слова, вірний той, хто веде нас, то це буде берегти наше серце, це буде впливати на глибину наших взаємовідносин з Богом. І продовжу далі. От взагалі, коли я дізнався про те, що буду проповідувати на тему вірності, от чесно, я не знав, про що я можу сказати. У вас стільки єпископів, скільки служителів, пасторів, які реально можуть розказати багато життєвих історій, як вони довіряли Богові і як він відповідав їм. І коли я молився, я отримав відкриття. Я вірю, що Бог мені проговорив, що потрібно говорити сьогодні про вірність Бога і про вірність Богові у взаємовідносинах. Тому перше, про що я буду говорити – це вірність Бога. Вірність Бога. І, до речі, я дуже гарно підготувався, тому якщо ви зараз зазирнете під свої сидіння, на яких ви сидите, ніхто не хоче зазирнути? Ніхто не вірив в цей прикол? Да, там нічого немає. Ви шукаєте, але там нічого немає. Знаєте, я коли почав... хто не дивився? Хто поняв, що це фейк? Там жуйка? Да. Коли я шукав зображення для презентації на тему вірності, я зайшов на один сайт, увів вірність, і дивіться, що мені показало. Можна наступний слайд. І ось наступний слайд. Я думаю, ну може щось треба змінити? Я вибрав слово «дружба», яке синонімічне до слова «вірність». Ось що воно мені показало. Я думаю, ну ви скажете, може це якийсь сайт про собак? Але ні, подивіться, що на наступному слайді. І потім знову наступний слайд. А тут хтось впізнав себе в минулі жаркі дні, де ви чилите разом з вашою подругою чи другом на цей жаркий період. Взагалі ми говоримо про вірність Богові, і краще зрозуміти поняття «вірність» допомагає зразок вірності. Це вірність Бога. Я впевнений, що коли ми подивимося на вірність Бога, на те, яким є вірність Бога, то ми самі у відповідь будемо бажати проявляти вірність йому, так, як проявляє вірність він.
Вірність походить від слова «віра». Тому поняття «віра», «вірний» або «вірна», воно синонімічне за значенням до слів таких, як «постійний», «непохитний», «відданий». Зокрема, відданий тому, в що або в кого ти віриш. Це про вірність. Якщо говорити про віру в Бога і віру Богові, то це впевненість в Бозі, Його Слові, впевненість в Його волі. А якщо говорити про вірність Богові, то це постійність, незмінність, непохитність у своїй впевненості в Бозі, Його волі, Його Слову протягом певного періоду часу. Вірність – це коли ти, не йдучи на компроміси, незважаючи на різні життєві обставини, продовжуєш робити те, в що ти віриш. Якщо говорити про вірність Бога, то взагалі Бог, він вірить в свої слова. І Бог, він вірний своїм словам. Вірний тому, про що він говорить постійно і незмінно. І ось його віра, вона непохитна, вона абсолютна. І коли щось говорить Бог, то як написано в Ісаїї 55 розділ, 10-11 вірш можна вивести на проектор. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сіячеві насіння і хліб тому, хто їсть, саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Ось це вірш, який говорить про Божу вірність своєму слову. Він говорить, що коли він щось сказав, то його слова, вони ніколи не повернуться до нього порожнім відлунням, але виконаною, здійсненою волею Бога, яку він проголосив. І ці вірші, вони відкривають нам, що він вірний своєму слову, яке він сказав в Біблії, і тому слову, яке він говорить нам особисто. Боже слово – це найбільш непохитна основа, яка тільки існує в цьому світі. І ось я хочу зачитати для вас один уривок з Біблії. Це конкретний приклад, як саме проявляється Божа вірність своєму слову. Це Буття, перший розділ, 26-28 вірш. Можна вивести на екран. Дивіться, що написано. «Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом, нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своїм образом, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і дружиною. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся та наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над рибами морськими, птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. Ось що тут написано. Найперше Бог сказав. Друге, що він зробив, він створив. І третє, він благословив те, що він створив. І я отримав просте відкриття для себе. Коли Бог проголошує своє слово, то він не збирається на цьому зупинятись, але він продовжує. Він береться за цю справу, він береться за звершення своєї волі, проголошеного слова, і він виконує його аж до того моменту, коли воно здійсниться, і коли воно сталося, він благословляє те, що він зробив. Бог сказав, потім створив, а після того благословив. І все це робить він у відповідь на свою волю. Ось чому його воля – це найкраще, що може бути у нашому житті. Тому що в проголошеній Богом волі для нас – стосовно всякої сфери у нашому житті, Бог сам приймає участь у втіленні цього слова. І він каже, що він не зупиниться, як ми читали в Ісаї, що його слово не повернеться до нього, доки воно не виконує те, для чого було послане. Згадайте слова з Євангелії. Написано, що це сталося чого? Щоб збулося сказане пророками. Те, що вони отримали від Бога. Коли Богом щось сказане, то це станеться. І так само було з Авраамом і Сарою. Бог сказав їм: вийдіть і йдіть в Ур Халдейський. Там буде земля, куди я вас приведу. І він не закінчив на цьому. Він не сказав, ну хай йдуть собі. Він весь цей шлях був з ними, він підтримував їх. Він доводив цю справу до кінця. І коли вони прийшли на обіцяну землю, у них народився син,
І він сказав, і тепер, коли це слово здійснилось, з Ісака вийдуть багато поколінь, як піску край моря, як зірок на небі. І, по суті, він благословив те, що він створив. В цьому Божа вірність. Як один приклад ще Божої вірності в своєму слову написано в Єремії 1:4-6-8. Бог сказав до Єремії, «Господнє слово було до мене такого змісту. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні. Перш ніж ти народився, я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів». Але я відповів, «О, владико Господи, я ж не вмію говорити, оскільки я ще молодий. Не бійся нікого, бо я буду з тобою, аби тебе рятувати, говорить Господь». Бог сказав Єремії, що ще до його народження він уже призначив його пророком для народів. Єремія був ще дуже молодий. Він був невпевнений, у нього не було життєвих ситуацій, які він прийшов з Богом і утвердився в довірі. І Бог йому сказав, що це слово, яке я тобі сказав, що ти будеш пророком, я буду з тобою, щоб тебе берегти, буду з тобою, щоб тебе довести до виконання цього слова. Єремія казав, але я не вмію. А Бог сказав, буде моя підтримка. І це те, що було в Буті 1, і це те, що було в Єремії. Як ми знаємо, він став великим пророком, він виконав волю Божу. Коли Бог говорить, він втілюється в реальність і благословляє те, що він сказав. І Бог, вірний своєму слову, він збирається виконувати те, що він сказав, якщо ми у відповідь вірні Його волі, Його Слову, якщо ми у відповідь вірні Богові. І що ще важливо знати про Боже Слово, якому Він вірний. Як Бог казав у Єремії, ми читали, що ще до твого народження я уже призначив тебе пророком для народів. В псалмах написано, що коли нас ще не було, Він уже знав про всі наші дні, які ми проживемо. По суті, ще до нашого народження Бог уже мав задум про наше життя. Ще до нашого народження Він уже призначив нас для конкретної цілі. Ми народилися згідно волі Творця з конкретною метою. І коли ми дивимося на вірність Бога, то ми бачимо, що ми – це Його дорогоцінність. Ми цінні для Нього. Він вірний своєму слову, адресованому нам. Він вірний своїй волі, яку Він має про нас, проголошену у наше життя. Тому, опираючись на те, ким є Бог, якою є Його вірність, ми можемо твердо говорити «Я благословенний». Я зцілений в Бозі. Всяка ситуація, Бог, Він допоможе мені у ній. Бог обіцяв, і те, що Він задумав для мене, воно обов'язково станеться. Як написано, що те, що Він передбачив для нас, та воля, яку Він має для нас, Він, Бог, не зупиниться до тих пір, доки Він не виконає те, для чого Він призначив нас. Це, по суті, Його обіцянка. Тому, коли ми дивимося на вірність Бога, ми просто не можемо сказати, у мене нічого не вийде, я живу без цілі, я просто випадковість. Бо, якщо ви подивитеся в Буття 1 розділ, коли Бог створював дерева, Він створив їх з конкретною метою. Коли Бог створював місяць, то Він дав йому конкретне призначення. Коли Бог створював сонце, то Він створив його для того, щоб воно світило. Створював атмосферу, створював ландшафти. І тут Він створив вас, і Він забув дати вам призначення. Він створив вас для конкретної мети. У нього є конкретна воля. В цьому світі точно є щось, що потребує ваших дій. Є хтось, хто потребує вас. І коли ви будете думати про себе, що я нічого не зможу, в мене нічого не вийде, то згадайте слова, які Бог говорив в Ісаї, що мої думки, вони не такі, як ваші. Як небо високо над землею, так мої думки більш інакші, відрізняються більше від ваших. Що я хочу цим сказати? Перш ніж ми народилися, ми були у Його думках. Думках вищих за наші. Перш ніж ми з'явилися на світ, ми були у Його баченні, у Його волі, більший від нашого розуміння. Тому те, ким ми є насправді, навіть більше від того, що ми можемо про себе подумати. І те, ким ми є насправді, ми зможемо зрозуміти тільки з волі, тільки переживаючи присутність Бога, тільки спілкуючись особисто з Ним, Він зможе сказати вам, для чого Він вас призначив.
І як перехід до другого пункту, я хочу сказати, Бог вірний своєму слову, адресованому нам, щоб допомогти нам виконати те завдання і те служіння, для якого Він нас створив. Але Його мрія для нашого життя – це перш за все стати ближчим до нас. Окрім того, що Бог вірний своєму слову, Він також вірний своїм відносинам, нашим взаємовідносинам, які можуть бути або є у нас з ним. І коли мова йде про взаємовідносини, то це завжди не про монолог, це завжди про діалог. Це ніколи не про одну людину, це завжди про двох мінімум. Тому це не тільки про вірність Бога. Це також і про вірність Богові. Тому друге, про що я хочу говорити, про нашу вірність Богу і у наших взаємовідносинах з ним. Друге – це вірність Бога. І ми розглянемо вірність Богу у сфері наших взаємовідносин. Вірність – це основа і показник хороших відносин. Без вірності немає постійності, без вірності немає стабільності, без вірності немає тісного взаємозв'язку з Богом. Я говорив про Авраама і Сару. Знаєте, у них була дуже нелегка ситуація. У них були дуже непрості обставини, у них були реальні проблеми. Вони знаходилися не дуже в комфортних умовах, м'яко кажучи. Вони йшли в землю, якої вони не знали. Бо там, на тій землі, має народитися син, на тій чужій землі. І Бог таким чином збирався виконати обіцяне. Ну, це дуже складно. Але попри те, що вони мали такий виклик, вони вирішили вкладати у вірність Богові. Вони вибрали вірність Богові. Як ми читали в Євреях, тому що Сара і точно так само Авраам, вони вважали вірним того, хто обіцяв. І така позиція по відношенню до Бога, по відношенню до відносин з Богом, вона є дуже дорогоцінною для нього. І якщо говорити про вірність, то неможливо опустити той факт, що ми будемо стикатися з випробуваннями. Неможливо опустити той факт, що буде не дуже легко. Якщо подивитися у Слові Божому на життя різних слуг, то ви зможете побачити на життя Божих слуг. То стане зрозуміло, що ось ці випробування складали їхню життєву дорогу. А рух, рушієм у цій життєвій дорозі до Божої цілі була вірність Богові. Без вірності вони би не змогли досягнути цілі, яку Бог для них призначив. І ось найбільш гостро питання вірності стає якраз в період, коли ми стикаємося з важкими часами. От для Ноя цим моментом було відкриття від Бога про те, що буде потоп, і треба будувати ковчег. 100 років. З тими скалками в пальцях. Важкі колоди тягав. Люди крутили біля голови, казали, він ненормальний. Йому прийшлося 100 років будувати ковчег. Ось в цей момент випробовувалася його вірність по-справжньому. Для Мойсея це був ізраїльський народ, який він мав вивести і потім 40 років терпіти в пустелі. Уявляєте собі? Це як пастор Тетяна Кеба говорила на першому потоці, і ніхто не дякував. А навпаки, зараз якісь проблеми виникали, зараз якісь конфлікти виникали. І це була його вірність Богові. Він ніс своє служіння, він служив людям. Даниїл стикнувся з левами. Йосип з рабством, Йов з втратою, з важкою хворобою. І Авраам і Сара, як я вам і говорив сьогодні, як ми сьогодні читали, вони подорожували в пустелях, жили в палатках, компасу в них не було, карти в них не було. Це було справжнє випробування вірності, але вони вибрали вірність Богові. І ось тоді гостро стояло питання їхньої вірності. Питання, нащо ми не кинули до левів? Ной має будувати ковчег, бо буде дощ, якого ніхто ніколи до цього не бачив. Дощу тоді не було, як написано в Біблії. І ми тоді задаємо питання в цей момент. Чого я стикнувся з такими випробуваннями? Чого я стикнувся з такою ситуацією? Я цього взагалі не очікував. Боже, я просив тебе, щоб ти являв свою волю, але ж я не цього чекав. О, Святий Дух, я просив твого ведення, але я не думав, що я буду в клітці з левами чи в тюрмі. Авраам бачив тільки незнайому йому землю. Ной ковчег будував. Коли ми
дивимося на все це. Ми розуміємо, що це було певне випробування. Але вони дивилися фізичними очима, і ми можемо теж дивитись фізичними очима. Але в Бога так не працює. Як ми читали, як ми говорили, що Бог, Божі задуми, вони не такі, як наші. Бог дивиться не так. Бог має кращий варіант. Бог має кращий план. Ми можемо не бачити зв'язку між деякими подіями у житті. Наприклад, Даниїл між ямою з левами, яма з левами, і покаяння народу, який схилився перед Богом, який прийняв Бога і відвернувся від ідолослуження. Цей зв'язок, він не прослідковується фізичними очима. Але питання, чи було б життя Даниїла таким, яким ми його зараз знаємо, якщо б він не обрав бути вірним Богові? Чи був би Авраам другом Божим, якби він не обрав вірність Богові? Точно би не був. Без цього шляху, шляху у випробуваннях, у якому ми вибираємо вірність Богові, було неможливим бути вірним Богові, якщо було неможливо досягнути цілі, якщо ти не вибираєш вірність Богові. І ось, переходячи до більш такого останнього, нам потрібно бути вірними Богові. Але ми не зможемо бути вірними Богові без молитви. Молитва – це було ось те важливе, що було в житті цих людей, через що вони були вірними Богові. І ось час для молитви, для спілкування з Богом у нашому житті, він є дуже важливим для того, щоб бути вірним Богові. Я хочу зачитати останнє місце з Біблії, яке записане в Євангелії від Марка, 14 розділ, певна кількість віршів. Це історія. Ви добре знаєте її. І каже їм Ісус: «Всі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галілеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч би мав я померти з тобою, все рівно не відречуся від тебе». Так само говорили і всі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гециманія. І він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тривожитись. Тут упущений момент, він сказав їм молитися, апостолу Петру, Якову і Івану. Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього і каже: «І ти був з Ісусом Назарянином?» Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень. Було дещо у цій історії, що стало для мене відкриттям. Ісус сказав: «Ви всі спокуситеся цієї ночі». А що сказав Петро? «Ісус, якщо б мені навіть померти треба було, я від тебе не відречусь, я від тебе не відступлю». Ісус повів їх у Гефсиманію, він почав молитися, він взяв з собою декількох учнів, зокрема Петра, і сказав їм: «Моліться, моліться, щоб не впасти в спокусу». І він відійшов, почав молитися, потім приходить, дивляться, сплять. Він їх збудив раз, він їх збудив другий раз, він їх збудив третій раз. По суті, він, якщо прослідкувати цей зв'язок, то він говорив Петру: «Молись, щоб коли прийде спокуса, ти не впав, але стояв у Бозі». І вони проспали цю молитву. І наступного моменту приходить Юда, приходять воїни, вони забирають Ісуса, і вони ведуть його на суд. Петро ззаді іде, заходить в двір, де була будівля, в якій судили Ісуса.
І тут проходить служниця. Вона підходить до Петра і каже: «Так ти теж з Ісусом був». Знаєте, що Петро сказав? «З ким? Хто? Я не знаю, хто це». Я уявляю собі, яка була буря всередині в нього в цей момент. Як йому було важко, коли він так говорив, коли він зраджував його. І вона підійшла другий раз, підійшла третій раз. Він каже: «Я не знаю, хто це». Біблія пише, заспівав півень в той момент. І Ісус попередив їх: «Моліться, бо прийде спокуса. І щоб вам не впасти, вам потрібно молитись». І коли ось прийшов цей важливий момент, коли вони були в Гефсиманії, коли прийшов момент, від якого буде залежати їхня подальша вірність Богові, і цей момент – це молитва, вони проспали її раз, вони проспали її два, і вони проспали її три рази. І потім Петро відрікся раз, Петро відрікся два, Петро відрікся три рази. Слухайте, дияволу достатньо одного разу, щоб ви пропустили молитву. Він тут же попре на вас зі спокусами. Я не знаю, може ви цього не проходили, я особисто стикався з таким у житті. Дуже важливо для вірності Богові мати молитву. Ісус говорить, що від молитви буде залежати, чи залишимось ми вірними, коли прийдуть спокуси. І також Він говорить, що світові гори, бо вони мають прийти, випробування і спокуси. І якщо ми не будемо вірні Богові у молитві, то рано чи пізно ми спокусимось. Ми втратимо мир, втратимо служіння, і потім ми втратимо відносини з Богом, ми втратимо себе. І дехто він може побачити в собі апостола Петра. Знаєте, що ми тільки не обіцяємо Ісусу? Ісус, я буду вірний тобі крізь бурі, крізь шторм. Я тобі зуб даю, що я не відступлю від тебе. Коли прийде ризик смерті, я від тебе не відійду. І переважно ми говоримо це, коли нам легко це говорити. Но потім приходять випробування. Потім приходять певні обставини, які змушують нас не помолитись. Певний тиск може приходити, тому що диявол, він старається всіма силами, щоб забрати у вас вашу молитву. Бо коли він забере у вас вашу молитву, він доб'ється тієї цілі, яку він має. Ви відступите від Бога, ви не зможете втриматись. У вас не буде сили протистати. Тому молитва, ранкова молитва, час з Богом, потрібні нам для того, щоб коли прийдуть спокуси, коли прийдуть випробування, ми змогли протистояти. І коли в нас виникає такий момент, момент падіння, момент, коли ми зраджуємо Ісуса, в цей момент ми дуже сильно жаліємо. Як написано в Біблії, що Петро, він вийшов, і він дуже сильно заплакав. Йому було так гірко, що він зрадив Ісуса, з яким він ходив 3 роки, якого він любив, визнавав своїм Господом і Спасителем. Уявляєте, наскільки сильно можуть впливати спокуси на нас, коли ми не молимось? Ви можете всім серцем хотіти бути з Богом, но пропустили молитву. Як сказав Ісус, дух бодрий, але тіло немічне. Але слава Богу, що Бог, він прощає. Бог, він завжди дає другий шанс. Після того, як ми піддаємось на спокусу, відрікаємося від Бога, коли той петух заспівав. Знаєте, як висновок до другого я хочу сказати. Нам потрібне наповнення Святим Духом. Нам потрібна молитва. Нам потрібні відносини з Богом на постійній основі. Бо тільки тоді ми зможемо залишатись вірними Богові. Тільки тоді наше служіння буде успішним. Тільки тоді ми зможемо виростати в вірі, ми зможемо зберегти віру, ми зможемо встояти. І відносини з Богом не тільки важливі для Бога, без них ми не зможемо бути вірними Йому, як Він вірний нам. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Я попрошу групу прославлення.
Якщо можете, пройдіть, будь ласка. Питання, яке я хотів би задати перед молитвою, яке можете задати кожен з вас самому собі. Що сьогодні з моєю вірністю? Що сьогодні з моїми відносинами з Богом? Чи я вірний йому? Можливо, я відступив. Чи вірний я його слову? Бо як написано в Біблії, що коли ми всі постанемо перед ним, то одним він скаже: вірні, увійдіть, бо для вас приготовлене це місце. Але також будуть ті, яким він скаже: я вас не знаю. Це будуть ті, які не були вірними. Для Бога є надзвичайно важливою наша вірність йому, бо він сам вірний нам. І зараз, коли буде звучати ця пісня поклоніння, у мене є таке бажання на серці помолитися за тих, хто сьогодні потребує оновлення від Бога. За тих, хто сьогодні, можливо, переживає якусь апатію, хто вигорів емоційно. Можливо, ви не бачите сенсу у своєму житті. Можливо, ви дуже сильно потребуєте оновлення. Знаєте, я теж проходив такі моменти. І тоді я починав молитися: Господи, я прошу тебе, онови мене. Я не хочу бути в такому стані. Я не хочу переживати цю байдужість. Я знову хочу прагнути бути з тобою, перебувати в твоєму слові, служити тобі, виконувати твою волю. І знаєте, Бог, він завжди оновлював мене. Бо для нього дуже важливо, що сьогодні з нашими відносинами. Для нього дуже важливо, що сьогодні з нашою вірністю. Бо тільки коли ми будемо вірні його слову, ми зможемо прожити те життя, яке Бог для нас передбачив. Нам потрібна вірність Богу. Нам потрібне оновлення. І він дуже багато говорить: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Він говорить, що ті, хто надіється на Господа, вони обновляться в силі. Бог, він дуже хоче обновити вас. Якщо сьогодні ваші відносини з Богом, вони, можливо, втрачені, або ви втрачаєте їх. Зараз у нас буде молитва, зараз у нас буде поклоніння. І ви можете попросити Бога: я прошу тебе, онови мене, Господь. Я не хочу більше мати таких відносин. Я не хочу більше знаходитись в такому стані. Я потребую тебе. І Бог, як написано, вірний і праведний, слухає вас. Він чує, і він прагне дати вам відповідь. Господь, ми зараз приходимо до тебе в цьому поклонінні. І ми просимо тебе про твоє оновлення, Господь. Ми дякуємо, що ти вірний своєму слову. І що ще до нашого народження ти уже мав волю про нас. Дякуємо, що ти створив нас з конкретною метою. І ти збираєшся виконати цю волю, яку ти проголосив про наше життя. Господь, ми також хочемо бути вірними тобі, бо ти вірний нам. Боже, ми хочемо мати спрагу за тобою, спрагу за молитовними відносинами з тобою. Ми зараз просимо тебе, наш Бог, щоб ти обновив нас. Ми просимо тебе, Святий Дух, щоб ти зараз торкнувся кожного серця, кожної людини, яка сьогодні потребує це оновлення. Оновлення у відносинах, Господь. Ми просимо тебе, торкнися і онови. Хай знову прийде спрага за відносинами з тобою. Хай знову прийде спрага за твоїм словом. Хай знову прийде спрага за служінням тобі, Господь. Хай знову прийде спрага нести Євангеліє іншим людям. Боже, ми просимо тебе, онови у своїй присутності нас, бо ми хочемо бути вірними тобі. Ми хочемо виконати твою волю, для якої ти нас призначив, для якої ти нас створив, Господь.
бачиш мене, чи зможу жити без тебе я? Прийми мене, Господь, в своїх руках. Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє оновлення. Дякуємо за Твою присутність у нашому житті. Святий Дух, ми дякуємо, що Ти будеш вести нас, будеш відкривати Своє Слово. І Ти навчиш нас бути вірними Тобі, своїм власним прикладом, коли будеш вести нас, Господь, через різні життєві обставини. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного, хто сьогодні це переживає, за кожного, до кому Ти відповів. За кожного, кого Ти оновлюєш, Господь. Дякуємо Тобі, наш Бог. Дякуємо Тобі за Твою присутність, наш Бог. Дякуємо Тобі, Ісус. Я зараз хочу також звернутися до людей. Можливо, хтось сьогодні вперше прийшов на це служіння. Можливо, уже не вперше. Але ви ще не каялись перед Богом. І ви не знаєте Його особисто. Або ви каялися, але ви відступили. Я хочу розказати вам одну коротку історію про ще одного мого прадіда. Ви знаєте, за нього молились, за його покаяння, за його спасіння. Але він не каявся. І в останній момент свого життя, в останні місяці свого життя він втратив розум. Він лягнув, він лежав, не вставав.
І я пам'ятаю, ми приїхали до нього в гості. Його донька, його внучка, ми його правнуки, і він нікого не пам'ятав. Він навіть не пам'ятав своєї доньки. І в той момент могло здатися: Господи, але ми ж молилися за нього, за його спасіння, за його покаяння. І ми вже зібралися йти. І в один момент, як клацнути пальцями, він прийшов в себе. Він почав усіх згадувати. Він питався за нас, згадав свою доньку, свою внучку, правнуків. В той момент мій тато, він запропонував йому молитву покаяння. Вони помолилися молитвою покаяння. І після того, як він сказав амінь, він знову втратив розум. І через декілька тижнів він помер. Бог вірний своєму слову. І він подарував йому спасіння. І друге, що я хочу сказати, він є милосердним Богом. Він є Богом нового шансу. І можливо, сьогодні він стукає у ваше серце. Можливо, сьогодні ви не знаєте його. Він так сильно любить вас. Ви можете задавати питання: якщо Бог любить, то чому у світі стільки зла? Чому у світі стільки проблем? Якщо Бог є любов, то чого він відправляє своїх дітей у пекло? Але питання не в тому, чому люблячий Бог відправляє своїх дітей у пекло. Питання в тому, чому люди обирають пекло замість люблячого Бога, замість вірного Бога, який обіцяв нам спасіння. І прийшов Ісус. Він вірно пройшов свій земний шлях. Він страждав за наші гріхи. Коли його розпинали, ви були у його думках. Ми були у його думках. Бо він робив це в першу чергу. І тільки заради нас. Він робив це заради вас. Бо він знав, що якщо цього не зробить він, то ці муки, ці страждання у вічності будемо змушені нести ми. Тому він помер, він воскрес на третій день. Бо він хоче простити вас. Він хоче врятувати вас. Бо він хоче дати сьогодні вам шанс. І якщо тут є такі люди, які би хотіли сьогодні покаятися перед Богом, які хотіли би сьогодні попросити у нього: вибач, Господь, які би сьогодні хотіли пережити відносини з ним, пережити зустріч з Богом. Якщо ви ця людина, можливо, ви відступили від Бога, я запрошую зараз вас підійти сюди вперед, і ми будемо разом з вами молитися молитвою покаяння. Якщо ви є, то не стійте на своєму місці, а підходьте вперед, і у нас буде молитва покаяння. Ці оплески, вони для вас. Можливо, є ще хтось. Можливо, ви зараз вагаєтесь на своєму місці, а чи приходите на покаяння? Незважаючи на ці сумніви, незважаючи на ці думки, проходьте вперед, не вагаючись. Бог, він дуже сильно змінить ваше життя. Він хоче торкнутися вашого серця. І він торкається зараз. Він хоче простити вас. Якщо хтось є зараз ще на цьому місці, хто не прийшов, проходьте зараз. Зараз у нас буде молитва покаяння. Ви можете ще проходити. І ті, хто вийшли, давайте ми зараз схилимо свої голови. І ми разом повторимо слова цієї молитви. Давайте скажемо: Ісус Христос, я визнаю, що грішний. І я прошу Тебе, прости мене. Я каюся перед Тобою за усі гріхи. І я дякую Тобі, Ісус, що Ти помер за мене і Ти воскрес для мого оправдання. Ісус, будь моїм Господом і моїм Спасителем. Ти мій Бог. Я твоя дитина. Амінь. І давайте ми зараз помолимося за тих, хто сьогодні покаявся перед Богом. Господь, ми просимо Тебе за кожного.
хто сьогодні вирішив довірити своє життя тобі, хто сьогодні вирішив покаятися перед тобою. Ми просимо тебе, щоб їхнє життя з цього моменту сильно змінилось. Ми просимо тебе, щоб ти торкався їхніх сердець далі, щоб ти відкрився їм, щоб у них були відносини з тобою, щоб вони могли переживати кожного дня твою вірність, твою любов, твоє прощення, твоє спасіння. Ми просимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз, не проходьте на ваші місця, ви можете пройти у центральне фоє позаду вас, і там на вас будуть чекати люди. Ми хочемо зробити вам подарунок, наші служителі хочуть зробити вам подарунок, тому ви можете проходити туди під оплески. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.